коронавірус, кошти, комплексні програми. На 8-й сесії Львівської обласної ради обговорювали епідеміологічну ситуацію в області, затверджували зміни до бюджету та слухали інформацію про стан виконання цільових програм. До зали впускали лише вакцинованих. До слова й про кількість щеплених в області Орест Чемерис повідомляв гордо – до 23 тисяч щодоби. Втім, шпиталізованих теж більше є. Протягом останнього місяця завантаження ліжкової мережі насувається від 66 до 69%. Коливаються відсотки у статистиці виконання обласних цільових програм. Наприклад, до трійки лідерів належить програма розвитку лісового господарства, охорони здоров'я та надання житлових кредитів певним категоріям осіб. Кошти, виділені на ці проекти, вдалося використати на понад 80%. Степан Куйбіда розповідає, Львівщина стала й першою областю, де відшкодовують відсотки у кредитах для інвестиційних цілей. Ти можеш прийти в банк, взяти інвестиційний кредит. До тебе є дуже прості вимоги. Ти маєш утворити нові робочі місця, бути зареєстровані на території Львівської області, і тоді такий інвестиційний кредит ти платиш під 0% річних. Такого не було ніколи. Одне з найбільш дискусійних питань – дотримання тарифного меморандуму. Це документ між владою та газопостачальниками, який підписали наприкінці вересня. Він передбачає, що для бюджетних установ тариф на постачання палива буде 16 гривень 80 копійок за куб. Для цього керівники закладів мали б підписати угоди. З понад 800 контрагентів чи замовників станом на сьогодні укладено угоди з 70-ма. Тобто ми ще маємо на теренах Львівщини з «Нафтогазом», з «Нафтогазтрейдингом» укласти понад 700 угод. Тобто якщо два тижні чи місяць було потрачено на 70, то зрозуміло, скільки ще часу буде потрачено для того, щоб укласти угоди з іншими. Усе тому, що постанову Кабміну, яка регулює цей процес, підписали лише декілька тижнів тому, пояснюють влада. А ще… Є інерційність керівників. Бо деколи були такі закиди навіть з районних бюджетних установ. Каже, а навіщо нам? Каже, ми підписали по 30 гривень. І нам це нормально, каже, ми споживаємо мало газу. Відтак депутати створили контрольну комісію для перевірки виконання меморандуму. І якщо з укладанням угод поки затримка, то з виконанням бюджету області все гаразд. Близько 130 мільйонів – це те, що ми сьогодні обговорювали, перевиконання обласного бюджету. І ці кошти будуть спрямовані в першу чергу на соціально важливі проекти. Так, зокрема, точно можу пригадати, що там є дахи тих шкіл, які впали в негоду. Левову частку 88 мільйонів гривень скерували на галузь охорони здоров'я. Ми додаємо кошти в Львівську обласну клінічну лікарню, додаємо також на заклад, також додаємо в лікарню відновного лікування в місті Соснівки, тому що там ми розуміємо, що попередні, скажімо, рік тому керівник не було внесені статистичні дані, через те, якби спадщина для теперішнього керівника залишилась досить важка. А ще на закупівлю кисню у інфекційній лікарні виділили понад 4 мільйони гривень. На придбання обладнання для обласної клінічної лікарні – понад 3 мільйони гривень. До слова, 49 мільйонів гривень додали також на оплату за енергоносії у бюджетних установах. 420 гривень на місяць. Таку вартість абонемента за проїзд у міському транспорті запропонували у Львівській міськраді. Посадовці виставили на громадське обговорення проект акту про нові тарифи у транспорті міста. Вони можуть набути чинності після запровадження електронного квитка. Згідно з документом, місячний абонемент коштуватиме 420 гривень, на 90 днів – 1200. Піврічна картка вартуватиме 2200 гривень, а річна – 3650. Студентський абонемент на півроку обійдеться у 1100 гривень. Також буде можливість придбати разовий квиток. Він дозволить пересідати з маршрутки на трамвай і навпаки впродовж 40 хвилин і вартуватиме 10 гривень. Туристичний денний абонемент обійдеться у 35 гривень. Пільгові категорії, серед яких пенсіонери, також отримають «Леокарт» на 60 безкоштовних поїздок на місяць. Це лише запропоновані тарифи. Вони ще повинні пройти громадське обговорення і погодження в антимонопольному комітеті. І лише після цього рішення винесуть на розгляд виконкому. Невакцинований, не користуєшся транспортом на Львівщині. Обласна комісія та БНС прийняли рішення, що з 22 листопада у приміському транспорті діятимуть додаткові карантинні обмеження стосовно повнолітніх пасажирів. Той, хто хоче їхати, має виконати одну з умов.
транспортом користуватись можна у тому випадку, якщо є негативний результат ПЛР-тесту, зроблений не раніше, ніж 72 години до дня поїздки, сертифікат вакцинації про повний курс щеплення або сертифікат, що підтверджує введення першої дози. Також підставою для вільного пересування є свідоцтво про одужання від коронавірусної хвороби. Обмеження не поширюється на перевезення легковими автомобілями пасажирів. Не повинно бути більше, аніж 4. Пересуватись вільно можуть службові або орендовані транспортні засоби, підприємств, закладів та установ в межах кількості місць для сидіння. І лише за маршрутом руху, про які проінформували органи Національної поліції, не менше, ніж за 2 дні. Додаткові обмеження запроваджують через стрімке поширення коронавірусу і важкий перебіг захворювання вже і серед молоді. Та що ще страшніше, ковід уражає жінок при надії. Вже 3 вагітних на Львівщині померло. Цього б можна було б уникнути, якщо вчасно вакцинуватись, каже очільниця обласного перинатального центру Марія Малачинська. 95% вагітних, які поступають в наші стаціонарі, вони є невакциновані. На жаль, ми вже маємо на сьогоднішній день і втрати. Є відсоток, скажімо, діток, які народжуються з вродженими пневмоніями. Які ще можуть бути більші аргументи до того, щоб вакцинуватися? Усе, що стосується жіночого здоров'я, ветеранок, матерів і дружин наших захисників запрошують на безкоштовне обстеження. Це спільна ініціатива будинку воїна і жіночого ветеранського простору «Рехаб». Скористатися послугами, власне, послугами гінеколога. Це є профілактика раку шийки матки. Так. Додатково ми проводимо ультразвукове обстеження, обстеження ультразвукове молочної залози. Тому запрошуємо всіх в перинатальний центр Джорджа Вашингтона 6. Аби потрапити на огляд, треба заповнити реєстраційну форму. Її знайдете на сторінці будинку воїна у Фейсбуці або ж телефонуйте за номером, який вказаний у дописі. За декілька днів зголосились більше сотні жінок. Дедлайну нема, реєстрацію призупиняють, щойно отримують достатню кількість заявок, а потім поновлюють усе за чергою. Висаджують ліс, а разом із ним ростуть і нові приміщення. На Славщині працівники Росохацького лісництва, що підпорядковується Галсіллісу, добудовують адмінбудівлю. Раніше ж лісівники працювали в одному з приміщень сільради. Вже за рік планують завершити спорудження. Приміщення почало будуватися минулого року. Плануємо закінчити десь на наступний рік до Дня лісника. Буде відкриття. Тим часом вже презентували нову адмінбудівлю Славського лісгоспу. Її капітально відремонтували. У приміщенні працює 10 людей. Тут лісівники організовують наради, підбивають підсумки роботи та планують наступні висадження. Премія для освітянин до Дня науки. Львівська обласна рада спільно з облдержадміністрацією відзначили тих, хто робить вагомий внесок у розвиток української науки у найрізноманітніших галузях. Подяками та грошовими преміями нагородили 183 освітян. Приїхав вручити відзнаки декільком науковцям і міністр освіти і науки Сергій Шкарлет. Тут зібрався весь науковий і викладацький склад Львівщини. Професори, доценти провідних університетів, які саме творять своєю наукою, своїм розумом. І тут, мабуть, наджорстка конкуренція була. Я не міг не завітати сюди. Це краще. Це важливо, я думаю, для кожного науковця, тому що це насамперед визнання науковця на рівні місцевих органів влади. Для мене це нагорода дуже важлива, тому що в мене саме сьогодні день народження, і тому я маю подвійне свято. Для науки важливо, щоб була з місцевою владою і співпраця також.